Це будинок у селі Вербів Бережанського району. Тут живе багатодітна родина ветерана АТО Миколи Іщишина. Чоловік розповідає, через проблеми зі здоров'ям на роботу влаштуватися не може. Город – єдина можливість прогодувати сім'ю. Тому що мені треба годувати, а я не годив. Получається, що сижу у жінки зараз на шиї і нічого не годим, і нічого не годим зробити з цим. То, що можу, на городі так. А так, на роботу десь піти я не годен просто. А я зі своїм позвоночником після операції важкого я не можу піднімати, так як мені не можна просто. Інвалідність давно не можу оформити, вже більше, ніж як півроку. Микола Іщишин розповідає, травму хребта отримав під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Там він прослужив майже 6 років. Того дня неподалік Красноперівки, що на Донеччині, вантажили боєприпаси вагою понад 60 кілограмів кожен. Переніс 2 операції. Коли повернувся додому, стан здоров'я погіршився. Я обратився в Бережанську лікарню. Мені сказали з військкомату взяти направлення на МСЕК. Я взяв. Заніс в Бережанську лікарню, вони відправили ці документи на Тернопіль. Тернопіль 4 місяці займався цими документами. Потім вони вернули ці документи назад. Я доробляв далі документи. Доробив документи, вони відправили знову документи на Тернопіль. Вони ще 2 місяці тримали біля себе документи. Потім вернули знову їх на Львів. Зі Львова вернули на Бережани. Щоб принести необхідні документи, до Бережанської районної лікарні Микола Іщишин приїздив тричі. Звернувся цей чоловік, по-моєму, в грудні, в кінці грудня 2019 року ще, як учасник АТО. Ми його все як належить оформили і документи відправили в Тернопіль на обласну МСЕК на початку січня. Подальша доля тих документів півроку, не знаю, чому його там їх тримали. Нарешті тиждень тому вони, ті документи були повернуті нам, в зв'язку з тим, що наш районний воєнком, ну, ніби по їх словах, неправильно написав причину направлення. А це обласний центр медико-соціальної експертизи у Тернополі. Тут Миколі Іщишину мають призначити групу інвалідності. За його словами, його 6 разів обіцяли викликати на комісію. Головний лікар Ігор Банадига каже, справа затягнулася через неправильно оформлені документи. Збіркою документів збирає не ми, займається лікарська консультативна комісія, яку проходить кожна людина. У нас спочатку проходить комісію ЛКК, яка збирає всі необхідні документи, формує їх і направляє мету визначення там процентів чи групи інвалідності. В даному випадку Бережанська ЛКК зібрала документи неякісно. Після коментаря Суспільному Ігор Банадига сказав лікарям, щоб оглянули чоловіка. Майже за годину Миколі Іщишину визначили групу інвалідності. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.